як можна жити, якщо в тебе немає повітря? Я не знаю. Ну, тобто, все можна купити, все можна там якось виправити, але повітря – це вже це не в моїх силах щось змінити. Тому єдиний вихід іноді я бачу, щоб переїхати. Це ярко виражений запах або пластику, або сірководню. Відбувається це майже цілодобово, але здебільшого вночі. Вночі там вони якось підсилюють ці мощності, і це іноді буває просто невиносимо, дуже нагадує газові камери. Навіть у нас заміряли рівень на вулиці Бетумській, рівень шкідливих речовин. І сірка була завищена у 15 разів. Ну, ви можете уявити, який це запах стоїть. Наприклад, нам казали, що заміри можна проводити, наприклад, до кінця робочого дня, а потім вже не можна. Але найбільший треш починався якраз ввечері і до ранку. Влітку, коли дуже була спека, я відкриваю вікна на ніч. Але майже кожну ніч я прокидалася від того, що мені тхне пластиком, такий, що прям навіть мене це будило. Тобто я прокидалася від цього, і мені приходилося закривати вікно, щоб якось спати. Але це, уявіть собі, спека, ти з закритим вікном, і ще й пластиком тхне. Делали замеры, учитывали все расстояния, все нормы. То есть у нас на самом деле построено все правильно. И мы ни в коем случае не хотели там построить предприятие, которое бы наносило какой-то максимальный вред. Если бы это хоть облачко на небе появилось бы, мы бы унесли его там в другое место, за город. Вышла со строя, на наш взгляд, мы сейчас в ситуации разбираемся, автоматика, что является причиной остановки вентиляции и аспирационной системы. Накопилась масличная пыль, что являлась причиной хлопка, что способствовало самим моментом для того, чтобы там или искра пошла, или может быть там что-то произошло. В этой ситуации разбираемся. В результате выбуху зруйновано полностью склад шроту, та вибита вікна та двері в адміністративно-побутовому приміщенні. Та була пожежа шроту на площі 200 метрів квадратних. Як пожежа, вона була не дуже складна, все ускладнювалося вибухом, який стався перед цим. Вашу сторону? Так, да, воно на журналістику. Угу. От совхоз. Да. На данный момент мы хотим подписать, закрепить это на меморандуме, что устанавливаются фильтра на заводе, которые дают возможность доочистить выбросы. Фильтра будут установлены до 15 октября. Фильтра будут рукавного типа, которые в свою очередь дадут те же самые результаты, что и 5 миллиграмм на 1 квадратный метр. К 15 числу они должны быть установлены, и к 20 октября руководство предприятия должно предоставить будет полный отчет о проделанной работе. То, к сожалению, у местного самоуправления нет
надлежащих юридических прав на осуществление экологического контроля. Квоты на выбросы вредных веществ, разрешения дают в Киеве, дают областные государственные администрации. Лячно. З такими сусідами поруч. Від цього немає порятунку. Тобто ти не можеш надягти маску, ти не можеш зайти в якесь приміщення, де немає цього запаху пластика чи взагалі цієї отрути. Тобто я не знаю взагалі, як від цього можна рятуватися. Іноді я навіть на вихідні їду за місто, там у мене є дача, щоб трохи подихати. Ну просто подихати, щоб якось там очистити легені і повернутися сюди. Thank you.